старший викладач кафедри суспільно-гуманітарних дисциплін, методист української мови та літератури обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Світлана Мандзюк викладає українську мову у школах. Зараз у неї урок у Хмельницькій санаторній школі. Філолог каже, новий правопис не змінює кардинальну орфографію, та в ньому є правила, які доведеться опановувати. Вживання букви «и» на початку слова, зокрема там «ендик», «ерій», «екати», або ж паралельне вживання «г» та «г», «гете», «гете». Таке слово, як «пів Києва», «пів Аркуша» буде писатись окремо, або «пів Яблука» раніше писалось через апостроф, зараз буде писатись як два слова. Кандидат філологічних наук Олеся Місінкевич каже, затвердження нового правопису української мови філологи чекали минулого року. За її словами, правопис 1992 року філологів не задовольняв. Правопис, він зрусифікований, так, він насичений росіянізмами, і, відповідно, щось потрібно з цим робити. Його змінювали у декілька етапів. За новою редакцією українці можуть вживати фемінітиви, каже Світлана Мандзюк. У нас вже вживалися такі норми в науковому та суспільному мовленні. Побачимо, чи залишиться членкиня, директорка, я вже вживала, методистка, ось, та інші такі норми, які доповнені і змінені, тому що вони були на часі. Як швидко фемінітиви стануть загальновживаними, залежить від суспільства, каже Олеся Місінкевич. Експертка з гендерних питань Олена Малахова, кандидатка філологічних наук, яка досить активно популяризує цю тему і зауважує, що, власне, вживання фемінітивів – це завдання мас-медіа. Вживати і викладати нові правила написання вчителі зможуть одразу після друку нового орфографічного словника, який до видання готується, кажуть філологи. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Вероніка Лефар, новини «Поділля Центр».